Чотири дні після мобілізації українців відправили на передову, де вони відразу ж і загинули. Українці спалюють свої автомобілі, щоб їх не відібрали в рамках мобілізації. А майно українських ухилянтів вже почали виставляти на торги. П'яний український військовослужбовець напав на священика у церкві, а у Лондоні запустили проекцію зворотного відліку до закінчення президентства Зеленського. А спортивний журналіст Ларі Мерчант назвав перемогу Усика політичною. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». У соціальних мережах масово поширюють відеоролик, на якому український військовослужбовець розповідає про те, що його побратимів три дні тому схопили на вулиці представники ТЦК і відправили на передову, де новоприбулі одразу ж загинули. Ось так виглядають наслідки тотальної мобілізації, яку проводить наша країна. Тільки вночі нас чотирьох завели на позиції. І як тільки провідник зібрав, нас завжди накрило двоє, сразу 200, сразу просто. Це Морозенко, Пашка посередині лежить. Ми 4 дні тому тільки на вулиці на Тернопільщині забрали. І тепер він тут лежить. Зверху то Гонтаренко, Колька. Це ж його 3 дні тому назад в Дніпрі забрали. Тепер тут лежить. От там воно лежить Сидоренко, Дімка. Він зранку хотів з'їхати з позиції, але навіть від позиції не втік, його скидом відпрацював. Він 2 години тому помер, стік кров'ю. От нас просто як м'ясо сюди загнали і все. Тут не було ні старшого на позиції, нікого, тільки нас чотирьох завели і все. Тут що робити, дещо нам нічого навіть не розказали. Нас просто як м'ясо сюди заганяють і все. І ми тут просто всі потухнемо. Якби не знаю, може хоч з цього відосу пацанів зможуть опізнати, щоб не були як безвісті пропавші. Я не знаю, що робити. Не знаю, виведуть мене чи ні. Як воно буде далі, не знаю. Тільки в Мета згадане відео було переглянуто вже понад 200 тисяч разів, а поширено понад 3,5 тисячі разів. Насправді цей відеоролик є постановним і найімовірніше знятий російською пропагандою з метою дискредитації мобілізаційної кампанії в Україні. Про це свідчать численні деталі у відео, а також підпис, який прямо закликає українських чоловіків ухилятися від мобілізації. Покажіть це всім обов'язково, поки залишилися ще чоловіки, щоб і не думали туди відправлятися. Тварини хазарські та ТЦКшники, продажні гниди. Ось вам мобілізація. Ще 3-4 дні були вдома, тепер їх одразу відправляють на вірну смерть, без будь-якої підготовки, просто як м'ясо. На те, що відеоролик є постановним, вказують відразу кілька маркерів. По-перше, голос за кадром начитує україномовний текст і намагається говорити українською, однак для носіїв мови одразу стає зрозумілим, що автор ролика російськомовний, який чомусь вирішив розмовляти українською. Очевидно, це зроблено для більшої достовірності, але, як показує практика, саме награна українська вимова у таких відео і викриває їхніх справжніх авторів більше, ніж інші деталі. Сам закадровий текст начитаний абсолютно спокійним та беземоційним голосом, просякнутий антиукраїнською пропагандою. Автор відео неодноразово повторює, що їх просто як м'ясо сюди загнали і сподіваються, що з цього відео, може, пацанів впізнають, щоб вони не значилися, як зниклі безвісти. Проте упізнати загиблих по цьому відео дуже складно. Тіла лежать на відстані кількох метрів від того, хто знімає, а їхні обличчя повністю приховані. Ще однією нестиковкою є те, що, за словами автора, групу військовослужбовців накрило артилерійським вогнем. Але ні крові, ні уламків, ні поранень на тілах загиблих не видно. Усі загиблі мають типові українські прізвища – Морозенко, Гонтаренко та Сидоренко, а позивні, які переважно використовують в армії, не називають.
Ба більше, військовослужбовці не могли опинитися на передовій через 3-4 дні після вручення їм повісток, як стверджується у відео. Відразу після мобілізації та перед відправкою до зони бойових дій усі новобранці проходять відповідну військову підготовку на полігонах, яка може тривати кілька тижнів. Будь-який військовослужбовець має пройти підготовку навчання. Бо військовий – це професія, треба до цього підходити професійно. Тому наразі всі мобілізанти, які по мобілізаційним планам військкомата призиваються на службу в армію, вони проходять обов'язкове навчання, яке складається з кількох етапів в різних навчальних центрах. Також у відео немає згадки про назву військової частини, в якій служили ці солдати. На них не проглядаються шеврони або інші розпізнавальні знаки. Незрозумілими залишаються також дата та місце зйомки. Примітно, що на відео не видно зеленої трави, характерної для травня в Україні. Судячи з покриву ґрунту, ролик було знято рано навесні до появи зеленки, але опубліковано чомусь тільки зараз. Важливою деталлю є й те, що відео містить титр російською мовою «Валькірія Свята», а в самому центрі кадру видно порожню пляшку з-під горілки, поставлену там спеціально. Очевидно, для дискредитації української армії. Залишається незрозумілим, чому справжній український військовий, який нібито і зняв цей ролик, не забрав пляшку, а розмістив її у центрі кадру. Дивною деталлю є також наявність чистих та акуратних прапорів України, розміщених в окопах. Крім того, в соцмережі Мета це відео було поширене з облікового запису, який, маскуючись під український, регулярно публікує російські наративи щодо мобілізації в Україні, свавілля ТЦК тощо. Отже, російська пропаганда створила чергове постановне відео з метою підриву мобілізаційної кампанії в Україні та для дискредитації Збройних сил України. Прокремлівські телеграм-канали поширюють інформацію про те, що українці спалюють свої автомобілі, щоб їх не відібрали у рамках оновленого закону про мобілізацію. Такі повідомлення супроводжуються відеокадрами із трьох подій із текстом англійською мовою. Українці палять свої автомобілі, щоб їх не забрали згідно із законом про мобілізацію. За останні дві доби в Україні згоріло понад 40 автомобілів. Правоохоронці встановили, що близько в 21 випадку автомобілі спалювали самі ж власники. Ймовірно, мотив пов'язаний із тим, що згідно із законом про мобілізацію транспортні засоби можуть бути вилучені на потреби ЗСУ. Нагадаємо, раніше Україна схвалила вилучення особистого транспорту на користь армії. Рішення набрало чинності 18 травня. Водночас Польща скасувала мито на ввезення на свою територію автомобілів з України. Починаючи із 19 травня, це стане можливим. Імпорт вживаних авто через український кордон безмитно. За словами громадського активіста Олега Ярошевича, українці бояться, що їх машини заберуть і масово продаватимуть у Польщу. Люди у розпачі можуть забрати машини, заради яких вони так багато працювали, щоб якийсь незнайомець міг на цьому нажитися. У такій ситуації легше спалити машину. Але це відео фейк. Журналісти StopFake зробили скриншоти різних кадрів відео і за допомогою зворотнього пошуку зображень у Google встановили, що два випадки підпалів сталися кілька років тому, ще до початку повномасштабної війни. Ще один із підпалів не міг статися нещодавно, оскільки рослинність на деревах у кадрі не відповідає нинішнім природним умовам в Україні. Інцидент на перших кадрах відео насправді стався 4 роки тому і був зафіксований камерою спостереження, встановленою навпроти місця події. Тоді прес-секретарка прокурора Сумської області Наталія Науменко розповіла, що в ніч проти 7 лютого 2020 року чоловік підпалив машину колишньої дружини у спальному районі міста Суми. Таким чином він вирішив помститися колишній дружині. Згоріла і її машина, і та, що стояла поряд. Ще один інцидент на відео пропагандистів також пов'язаний із актом помсти чоловіка колишній дружині. Він стався у 2021 році. На кадрах із ще одним згорілим автомобілем бачимо, що гілки на дерева голі, тоді як цього року в Україні листя на тополі з'явилося у квітні. Отже, жоден із підпалів, представлених як приклад того, як українці спалюють свої автомобілі, щоб їх не відібрали в рамках оновленого закону про мобілізацію, не пов'язаний із поточними подіями в Україні. Зазначимо, що новий закон про мобілізацію, який набув чинності 18 травня 2024 року, справді передбачає норму, яка дозволяє вилучати транспортні засоби на користь ЗСУ. Однак не всі автомобілі будуть конфісковані і не у всіх. Щодо ухвалення закону, представник Комітету національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський запевняв, що масової конфіскації легкових автомобілів у пересічних людей не буде.
Якщо є більше ніж один транспортний засіб, якщо вони можуть бути потенційно пристосовані до виконання завдань сектору безпеки та оборони, то вони можуть бути вилучені. Але йдеться виключно про специфічні транспортні засоби, тобто легковий автомобіль, звичайний і точно не потрібний для Збройних сил. А нещодавно спікер Міноборони Дмитро Лазуткін повідомив, що вилучити можуть лише транспорт, який підходить для військових потреб, у власників двох і більше транспортних засобів. Він також додав, що це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські машини. Майно українських ухилянтів від мобілізації почали виставляти на торги. Доказом цього слугує скриншот з української універсальної біржі, на якій і опубліковано таке оголошення. Майно українських ухилянтів почали виставляти на торги, у тому числі квартири. Очевидно, що людина виїжджала поспіхом. На кухонному столі стоять фрукти, у ванні є розставлені зубні щітки. Вільна європейська країна. За ці цінності треба вирушити на фронт і померти. Після розповсюдження цієї інформації StopFake перевірив, чи справді на одному з українських майданчиків реалізації активів опубліковано оголошення про продаж квартири ухилянта. Як і слід було очікувати, ця інформація виявилася вигаданою. Дизайн скриншота оголошення вказує, що його було нібито зроблено на офіційній сторінці української універсальної біржі у Facebook. На ньому видно, що публікацію розмістили 7 травня о 14:45. Але на сторінці біржі в цей час опубліковано зовсім інше оголошення. Про приватизацію державного підприємства. Зважаючи на все, агітпроф використав саме цей допис для створення фейку. Видно, що кількість лайків і поширень оригінального допису та фейкового оголошення однакова. На сайті вищезгаданого майданчика StopFake вдалося знайти квартиру, про яку писав агітпроп. На те, що йдеться саме про цю квартиру, вказують ідентичні фотографії. Але виявилося, що ця квартира зовсім не ухилянта, а банкрута. В описі до лоту вказано, що власність належить фізичній особі Бубенко Ірині. Натомість агітпроп у фейковому оголошенні написав, що власником є такий собі ухилянт Бабенко Дмитро. Крім цього, на фейковість оголошення агітпропу також вказує стиль його написання. Майданчик дотримується офіційно ділового стилю і не використовує розмовних слів на кшталт «ухилянт». Пропагандистськими джерелами поширилися відео, зняті біля посольства України в Лондоні напередодні 21 травня. На будівлю запустили світлову проекцію зі зворотнім відліком до завершення терміну президентства Володимира Зеленського. Судячи з логотипів на відео, їх опублікували видання BBC та The Telegraph. Ця новина підважує легітимність президента України, чиї повноваження мали б закінчитися 20 травня, якби в Україні не був введений воєнний стан, під час якого проведення виборів неможливе. У Британії попрощалися із Зеленським за допомогою лазерного шоу. У ніч із 20 на 21 на посольстві України в Лондоні було запущено зворотній звіт до кінця президентського терміну Зеленського. Рівно опівночі з'явився напис «Президентські повноваження Зеленського закінчені» і наприкінці розпочався лазерний салют. Годинник пробив опівночі і президент перетворився на гнилий гарбуз. Однак ця новина є фейковою. Насправді ні BBC, ні The Telegraph не поширювали такого сюжету, що легко перевірити за допомогою пошуку на сайтах медіа. Також це повідомлення не з'являлося в жодних інших авторитетних англомовних виданнях. Відео циркулювало переважно у пропагандистських телеграм-каналах. Цікаво, що у серпні 2022 року росіяни вже запускали схожий фейк про посольство України в Лондоні. Тоді вони заявляли, що на будівлі з'явилася світлова проекція з написом «Queer Elizabeth» замість «Queen Elizabeth», що спричинило дипломатичний скандал. Пропагандисти так само посилалися на англомовне медіа, яке насправді не публікувало такої новини. Тоді цю інформацію спростувала команда VoxCheck. Раніше речник дипломатичної служби ЄС заявив, що організація не має сумнівів у легітимності Зеленського, оскільки в умовах постійних обстрілів та через мільйони вимушених переселенців провести вільні вибори зараз неможливо. Організувати вибори в такій ситуації неможливо. Хіба за таких умов можна збирати людей на виборчих дільницях? Вони стануть мішенню для Путіна. І в нас також немає жодних сумнівів у тому, хто є президентом України. Це Володимир Зеленський.
ведучі в соцмережах, а слідом за ними деякі російські ресурси новин почали поширювати новину про те, що в Україні стався інцидент за участю солдата ЗСУ. Зокрема, що він зайшов до церкви і почав нападати на парафіянок, а потім накинувся і на самого священника. Однак ця інформація – фейк. Так, в історії з нападом на священика показовим є те, що спочатку це відео поширювалося російськими телеграм-каналами, але із зазначенням, що випадок стався нібито у Тернополі. При цьому парафіяни, як і сам військовий, розмовляють російською мовою, використовують фрази «ти чого вообще?», мало характерні для Тернополя. Але потім це відео вже активно поширювалось із зазначенням зовсім іншого місця – Харківської області. Тим не менше, StopFake перевірив регіональні новини обох областей, і ніде авторитетні медіа не повідомляли про такий інцидент. Не було повідомлень про якийсь напад і на офіційних сайтах Української православної церкви Московського патріархату, Київського патріархату чи Православної церкви України, де міг би статися такий випадок. Також і профільні релігійні медіа, як от Релігійно-інформаційна служба України, нічого не писали про схожий інцидент. Немає інформації про такий напад і на сайті поліції. Наприклад, ще 2022 року на Вінниччині чоловік у військовій формі побив священника УПЦ МП. У поліції було розпочато розслідування справи, а про інцидент написало безліч ЗМІ. StopFake також надіслав запит до поліції Харківщини, але на момент публікації статті ще не отримав відповіді. Отже, найімовірніше відео, що поширюється в соцмережах – чергова постановка російського агітпропу з метою дискредитації українських військових. У мережі із посиланням на BBC Sport поширюється інформація про те, що відомий спортивний журналіст Ларі Мерчант назвав перемогу українського боксера Олександра Усика у бою з британцем Тайсоном Ф'юрі політичною, а увагу до фігури боксера – театром для втомленого українського народу. Політична перемога українського боксера в Ар'яді. Українець Олександр Усик роздільним рішенням суддів переміг британця Тайсона Ф'юрі. Бій тривав 12 раундів. Фахівці вважають, що бій за звання абсолютного чемпіона світу у важкій ваговій категорії – договірний. Протягом першої половини бою британець демонстрував несерйозне ставлення. Під час бою Тайсон Ф'юрі не використовував свою фізичну перевагу та проявляв набагато меншу ініціативу порівняно із українським суперником. Sky Sports повідомляє, що це невимовна помилка для такого видатного спортсмена, який раніше не зазнавав поразки. Американський спортивний журналіст Ларі Мерчант в інтерв'ю охарактеризував бійку як театр для втомленого українського народу. Журналіст вважає, що Тайсон Ф'юрі уміло шокував українську громадськість з його зневажливим ставленням протягом всієї підготовки до бою. Він став ворогом України, щоб Усик міг героїчно його перемогти, сказав Ларі Мерчант. Коли у нас немає надії, а вас змушують боротися, то такий герой, як Усик, підходить ідеально. Після бою Олександр Усик потрапив до лікарні з підозрою на перелом щелепи. Наразі залишається невідомим, чи підтвердилася правда. Олександр Усик погодився на реванш з Тайсоном Ф'юрі. Реванш може відбутися у жовтні. Хоча бій між Усиком і Ф'юрі – подія, яка широко висвітлювалася у світових медіа, жодне ЗМІ, що заслуговує на довіру, не повідомляло про такий коментар Ларі Мерчанта. Зараз відомому коментатору та спортивному журналісту Ларі Мерчанту 93 роки. Останнім часом через стан здоров'я, особливо після того, як 2023 року він потрапив у відділення інтенсивної терапії, Ларі Мерчант не з'являється на публіці і не дає коментарів. Коментатор боксу також не веде соціальних мереж. В останніх публікаціях у ЗМІ, у яких згадується Ларі Мерчант, йдеться лише про стан здоров'я спортивного аналітика. Журналісти StopFake також не знайшли цей відеосюжет на сайті або в соцмережах BBC. Натомість BBC Sport на своїй сторінці в X опублікували слова Френка Ворена, відомого боксерського менеджера, який заявив, що Олександр Усик є видатним чемпіоном. Френк Ворен відреагував на перемогу Усика над Ф'юрі. Це те, що є. І ми не можемо бути плаксами. Олександр – великий чемпіон. Він повернувся у вагу, коли здавалося, що не був готовий. І це доводить, що він справжній, хороший боєць. І непереможний боєць. І щастить йому, знаєш. Ми не знаємо, чи він зламав щелепу. Він пішов до лікаря, щоб дізнатися, чи це так. Казковий бій. Казковий. І це гідно, аби бути частиною історії. Найімовірніше, зломисники свідомо використали логотип BBC Sport для створення фейкового відео. Для відеоряду було взято фотографії та відео з відкритих джерел.
Росіяни і далі не стомлюються брехати про Україну та світ, але чим далі, тим більше їх брехня абсурдніша та недолугіша. Ми ж сподіваємося на ваше, українці, раціональне мислення і закликаємо не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.